Ви слухаєте передачу «Причины провала у жизни человека». Что приводить до провалу? Що послужить чоловікові провалитися при його планах? На то відповідає нам Слово Боже. Господь представляє нам порозуміти і вдуматися, хто ми християни. І чому апостол Павел нині у посланні до Коринфян каже, що ми єсме Богу поспішниці, соработники, Божоє творення. По благодаті Божій даної мені, каже Павел, я як премудрий архітектор положив основання, котроє назидає чоловіка. Но кожен дивіться, яке основання маєте. Бо іного основання, кроме того, що є Ісус Христос, іного основання не є. Многі люди поклали в основання науковий атеїзм. Мало хто знає, що существує антихристиянська секта саєнтологів. Саєнт по-англійськи наука. Тобто люди, які обожествляють науку. Саєнтологів повно між людьми спецслужби, а в нашій державі саєнтологи і чиновники, і міністри. Но це секта антихристиянська. Що було научний атеїзм, що саєнтологія, почти єдно. Сьогодні каже, дивіться, на якому основанню ви строїте. Якщо в основанні буде Ісус Христос, православна канонічна віра, ви сформуєте себе красивое, стройное, міцное создання, строєння. Побудуєте свою віру, свої мислі, погляди на іному основанню. На основанні научного атеїзму, саєнтології, на основанні давно отшедшого, отпавшого почитання суботи. Все це основання пісок. Легко розбивається вітрами цього світа. Сьогодні ще одне основання Господь указав нам в лиці Петра, апостола. Для нас апостол Петро великий, славний, горячий. Но ми його ніколи не превозносили над апостолом, котрий був ростом мало нижий, но потрудився намного більше, чим Петро. Петро написав 3 послання невеличкі, Павел 16 послань. Но западні християни видять у апостолі Петрі такого великого, такого вірного, котрому все Бог передав, бо він такий вірний. Хто такий Петро? Це образ, котрий многократно провалювався. Однажды провалився апостол Петро, коли казав Ісусові на слова Спасителя: «Я прийшов в цей мір, щоб пострадати. Син чоловічий буде преданий в руки людей грішних, уб'ють його, но в 3-й день воскресне. На семі прийшов у світ». І вдруг Петро, професор університета: «Господи, най з тобою такої не буде». «А що такое говориш?» Петро засумнівався, це треба Голгофу. Тоді Господь уже не казав обходними словами, сказав: «Отступи від мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, що чоловіческое. Ти професор, но в духовному круглий нуль і навіть негатив». Це був провал у Петра. Другий провал був у сьогоднішньому Євангелію. Ночі Господь іде по морю за апостолами, котрі пливуть, доганяє їх, і вони видять його, і їх скрикнули, подумали, що видять призрак. А він сказав: «Не бійтеся, це аз єсмь». Петро, коли ввидів Ісуса по воді ходящого, сказав: «Господи, якщо це ти, дозволі мені, я ведь теж з тобою». Господь каже: «Виходи з човна, йди до мене». І пішов Петро по воді, як по тверді, з радостю осознаває, що він закони природи превзойшов. Но задув стрічний вітер. Петро засумнівався, подумав, що то якийсь сон, і молнієносно провалився в воду, бо так шубовснув в глибину, що ледве виплив, ухватив воздуха та загойкав: «Спасай, не погибаю». Ісус підійшов до нього по воді, як по тверді, дав йому руку, витягнув вон, поклав на воду, як на тверді, сказав: «Маловірний, ну почому ти засумнівався?» Це був провал. Провалився апостол Петро. Якщо нас слухають западні християни, вони дуже неловко себе чувствують. За нашого Петра такое казати, та не мож. У нас Петро святий великий, а той провали. А от 3-й провал був катастрофічний,
коли Ісус сказав, що нині всі мене оставите, Син чоловічий буде переданий в руки грішних людей, а ви мене оставите, вшиткіся розійдете в своє. І вдруг Петро опять б'є в груди себе, киття другі предадуть, я ніколи. Я Петро, я камінь, скала. Господь каже йому: Петре, і 3 раз півень не успіє пропіти, кугутик не запіє рано 3 раз, доки ти, славний Петро, 3 раз уже успієш отказатися від мене. На тому бесіда закрилася. Ісуса взяли, Петро розтірявся, пішов за Ісусом, уже арестованим у преторію, у зданні управління Пілата. А там проста жона случайна придверниця каже Петрові: і ти був із Ісусом? А він зробив такий вид професора університету. Та ти що? Я не знав того чоловіка. Раз предав, і ще далі йде. Друга ж настрітила його. І я тебе виділа з тими учениками із Ісусом. І ті каже: ні, та ви що, я не знаю Ісуса. А коли пішов до тих людей, котрі грілися ночі, огника наклали, а ті, коли він заговорив із ними: твоя бесіда похожа на Ісуса і на його учеників. Бесіда проявляється, ти був з ним. Тоді Петро почався ротити і клястися, битися в груди, що він не знає того Ісуса, того чоловіка. І в той момент запів півень, кугутик запів 3 раз. І вийшов герой Петро, плачучи на вулицю. Він порозумів, понадіявся на себе, на вищу освіту, а виявилося, він простий, бездарний предатель. Нині ми видимо масу людей з вищою освітою, котрими можуть жонглірувати, маніпулювати так, як бездарними, безправними, неграмотними людьми. Мільйони людей не розуміють, що з ними роблять. А от мільйони людей, котрі вірять во Христа, не піддаються маніпуляції, бо вірять во Христа. В основанні Христос, а не ідеології чужді, безсмисленні, антинаучні, примітивні, зачастую до безкрайності тупі. Ви слухали передачу «Причини провала у жизни чоловіка». Най Бог дасть, щоб кожний, хто слухає нас, і всіх наших русунов, най Бог охороняє від провалів сімейних, личних, національних, духовних. Бо тут на землі аж будемо уважні, осторожні, можемо обійти всякі ловушки, обмани, приманки, остатися вірному візантійському православію і своїй русинській національності, сокотити свій язик, культуру, аби тим піддержати духовне життя у собі і нормальний психологічний стан, і тут на землі зостатися і вірним Богу, і своєму народу, але так зможемо і наслідувати Царство Божие. З Богом святим! Радіо Лада. Радіо Лада.